Я вам хотів почитати вірші нові старі, якщо ви не проти. Ви не проти? Послухайте. Ви готові? Душі лісових птахів зіштовхуються в повітрі. Час наслухати ніч, торкатись невидимих крил. Ви готові зійти на північній платформі, підхопити цю давню мелодію? Грифель у дитячих руках проводить лінію дихання. Лінію, за яку не заступить вогонь. Бути разом, триматися світла. Триматися разом посеред крил, які на щось в цьому повітрі опирались. Щось вихоплювали з нього, пружинили. Прирізали світло в картонних коробках весни. Ви готові читати вголос так пристрасно, ніби цілуєтесь із власним видихом, ніби освічуєтесь кисневі своєї країни. Ви готові говорити так, ніби саме від ваших слів залежить майбутнє цивілізації. Готові говорити про вечір так, як говорять про смерть в операції. Планцювати на межі вугільної радості. Виходити за окреслене коло на лікарняному подвір'ї. Ви готові хапатися за крило, вихоплено з простирадл цвітам. Ви готові вкладати пальці в рани морожених яловичих туш? Відчувати серцебиття міста на вечірніх перехрестях? Спів, яким заливають гіпсові форми голос. Спів, що наповнює поштові скриньки легень кореспонденцію вітру. Спів, що ламає хлібину мови, годуючи ранок житнім присмаком псалма. Всі, хто виявився достатньо сильним, аби протистояти темряві. Всі, хто став під знамена співання північної пори. Так ми видихаємо нашу свободу. Тютюновим димом прозоре склепіння ранку. Так проступають лики запалень на вітражах легень. Так ми співаємо полеглих золотому піску надвечір'я. Звучання і нічого більше. Радість і довгий тривалий вечір. Як голос, як дихання, збите співом і поцілунками. Спасибі. Дякую. Вам все чути, так? Так. Все дуже добре. Ось про це і розповім. Про зелене око демона в кольоровому небі. Про око, що визирає з-поза лаштунків дитячого сну. Про око дивака, в якому страх змінюється захватом. Все почалося з музики. Зі шрамів, що лишав по собі спів. Почутий з однолітками на осінніх весіллях. Дорослі, що грали музику. Дорослість, що цим і визначалась. Умінням грати музику. Так, ніби в голосі, з'являється ще одна нота, яка відповідає за щастя. Так, ніби в чоловіках закладений цей інстинкт бути мисливцем і півчим. Музика – карамельне дихання жінок. Тютюнове волосся чоловіків, які похмуро готуються битися на ножах із демоном, що прийшов без запрошення на весілля. Музика за цвинтарною огорожею. Квіти, що ростуть із жіночих кишень. Школярі, що зазирають печі смерті. Найбільш протоптані стежки на цвинтар і до води. В землю ховають лише найдорожчі. Змащену зброю, що визріє стиглим гнівом. Порцелянові серця батьків, що звуться співом шкільного хору. Про це і розповім. Про духові інструменти тривоги. Про весільну процесію, яка входить до пам'яті, наче до Єрусалима. Закласти під серце ламаний псаломний ритм дощу. Чоловіки, що танцюють так, ніби гасять черевиками степову пожежу. Жінки, що так тримаються в танці за чоловіків, ніби не пускають їх на війну. Східна Україна. Кінець другого тисячоліття. Світ переповнено музикою і вогнем. В темряві озиваються летючі риби, співочі тварини. За цей час померли майже всі, хто тоді одружився. За цей час більшості однолітків померли батьки. За цей час померла більшість героїв. Розгортається небо, гірке, як повісті Гоголя. Лунає спів людей, що збирають врожай. Лунає музика тих, хто виносить із поля каміння. Лунає, не обривається. Що ти будеш згадувати про ці часи? Адже пам'ять змиває всі голоси. Адже пам'ять не пам'ятає жодних імен, жодних назв. Але ти все одно собі згадуй. Згадуй про кожного з нас. Згадуй про нашу закоханість, твоє лице. Навіть якщо тобі це не подобалось, згадуй про це. Навіть якщо ти не вірила в серйозність наших хвороб. Навіть якщо не сумнівалась в марності наших спроб. Навіть якщо не зможеш згадати наших імен. Якщо тебе завжди дратував колір наших знамен, мова наших освічень,
біографії наших святих, кількість у наших будинках зброї, вина і книг. Згадуй все, що ми писали тобі в листах. Згадуй, скільки нас полягло в чужих містах. Згадуй, скільки з нас зламалося, продалось. Згадуй, хоча б між іншим, хоча б когось. Згадуй, як ми ловили твої слова. Згадуй наші поразки і наші дива, нашу вірність, нашу відвагу, наші страхи. Носи при собі нашу любов, ніби старі гріхи. Без тебе нічого не буде, хочеш чи ні. Наші серця, як підводні міни, стоять в глибині. Згадуй кожну з утеч, згадуй кожну з атак. Скільки зможеш, хоча б до смерті, хоча б так. Перекажеш іншим своїми словами. Сатана сказав нам: Господь з вами, Господь з вами. Я не можу вас переконати. Ви ж любите так, ніби зав'язуєте канати. Ви ж закохуєтесь так, ніби знімаєте шкіру. Бог з вами, я з вами втрачаю віру. Ідіть із Богом, я з вами нічого не вдію. Що ви можете знати про безнадію? Бог дивиться безпорадно на свою подобу, на творену чоловіками світобудову, на вогонь жіночої непокори. Бог дивиться на нас, як на самоповтори. Ми такі передбачувані і нетипові. Скільки любові, думай, хто б подумав. Скільки любові. Це наша любов, Господи. Ми в ній, як подорожні. Спробуєш її відібрати, побачиш, на що ми спроможні. Спробуєш нас переконати, нічого не вийде. Це від тебе ми навчилися заперечувати очевидне. Це ти нас навчив сперечатися на хрестовині. Це нам ти нічого не винен. Це ми тобі нічого не винні. Це нашими голосами відлуняє твій сумнів. Це ти навчив любові всіх тут присутніх. Спробуй відібрати, закидаємо каміння. Саме любов керує кожним Божим створінням. Це ж те, що робить кожного з нас злішим. Ти ж нам нічого більше не залишив. Лише неба зимового в ранішній вигляд. Ти нам нічого не винен. Ти нам нічого не винен. Ти не винен, що все так дивно і так не схоже. Іди собі з Богом. Бог із тобою, Боже. Ти нас не зрозумієш зі своєю трубою. Просто ми все повторювали за тобою. Хай ця сурма останнього дня, яка нас кличе, буде піснею тих, для кого життя далі звучить таємниче. Буде мотивом тих, хто боронить чортову ніжність. Тих, кого не переконала більшість, не зупинив закон. Не остудила зрілість, не настрашила чорного простору звірілість. Хай це буде їхній спів, їхні хорали про те, як вони жили, як помирали. Спасибі. Хай це буде найдовша ніч на землі, і нас хай не буде видно на цьому тлі. І вулиці наші обжиті нами, старі, хай освітлюють вуличні ліхтарі. Хай це буде час для мовчання. Час, коли втрачає сенс кожне зі сперечань. Коли немає сенсу прощатися назавжди, оскільки нікому з нас немає йти куди. Хай я буду перший, хто все прокляне. І хай тоді ніхто не почує мене. Хай всі далі думають, що мовчають усі. Що це б'ються хвилі на далекій косі. Потім все стане на свої місця. І літньому вечору не буде кінця. І ніхто не згадає ці сутінки по містах. Тому що найлегше ми забуваємо саме страх. Але доки час придивляється до темряви у собі, доки мова змінюється, мов ґрунт по сівбі, доки не минуло те, що мене, доти звертаю увагу на головне, завжди і постійно поруч були ті, що вміли триматись в любові, навіть тоді, коли не було як триматися взагалі серед цієї найдовшої ночі на цій землі. Завжди були ті, що вибивалися з ночі, і щоразу скріплювали порядок речей вмінням любити і ділитися. Ним одні. Ось їхнє вміння і залишиться головним. Заговори нині тишу свою. Заговори. Протяги на пагорбах, як прапори. Око твоє вихоплює з цієї весни барвники безкінечності і глибини. Спасибі. Зовсім розстроївся дорогою наш оркестр. Не тішить нас ні базарний сміх, ні церковний хрест,
і шить у нас барабани, мов ранені піхотинці. І музику наші дорожні псалми, до яких ми звикли, мов полярники до зими, ми тепер намагаємось слухати наодинці. І країна, якою ми вредимо, сходить на пси. Стільки в ній ніжної злості, гіркої краси, стільки наволочі на кожному перехресті, чорне над нею небо, повіки її золоті. По церквах лежать замучені нею святі, можна лише уявити, що вони скажуть по другім пришесті. І музика наша, яку ми тягнемо на плеча, палає, ніби мерці в комунальних печах, горить своїм глибоким сухотним горінням. І розпадається від цієї музики дитяче серця, і розпадається Господь на Бога Сина і Бога Отця, і найкращих із нас забивають будівельним камінь. А проте ходимо до міста і починаємо спів. Ходимо, ніби на ринок зграє вуличник псів. Ходимо, наче в пекло, в гурт однодумців. Ходимо і випускаємо голоси, мов птахів. І музика наша торкається Божих верхів, і натовп довкола нас складається з праведників та безумців. І співаємо про те, як добре нам велося раніше, як наша країна повнилася любов'ю, ніби різдвяний вірш, як наша віра зводилася на непокору. Співаємо про те, що світ повернеться нам до рук, що наша пам'ять, наче офсетний друк, тисне тривожну любов, чорну фарбу на борт. І співають із нами згорьовані панотці, і оживає сльоза в Богородиці на щоці, і роз'їдає сіллю своєю церковну дошку. Музико наша, ми всі перед тобою прості. Це за нас моляться в своїх могилах святі. Це нам трапилось пережити цю темінь найдовшу. Але доки триває наш спів, доки хтось не спить, доти не так жахаєшся власних жахів, доти ми всі рівні перед шибеницею на площі. І музика наша, і наші нотні листи, і мальовані крейдою на сусідських домах хрести, ніхто не вийде таким, як був, із цієї прощі. Мелодії наші світили вам серед цієї мли. Ми всі йшли цією дорогою, хоч і не всі дійшли. Ми всі намагалися взяти цю божевільну ноту. І наш оркестр виходить за місто, не уриваючи гри. І дощ поливає країну, поливає згори міських безпритульників підвальну дрібноту. Дякую. Браво! Саме відстань, неможливість торкнутися руки і попрощатися з тим, хто виходить із дому, заримовані з темрявою рядки, саме простір, який підкреслює в тому, саме ця неможливість тут і тепер залишатись разом, саме ці перебої розуміння в роботі небесних сфер, саме брак тепла, мов нестача зброї, саме зелень, що б'ється з чорного дна, саме небо, що вигорає відразу, саме наша самотність, саме вона запам'ятається з цього часу. Щось змінилося наприкінці зими, щось зламалось у просторі, щось змінилось. Та зухвалість, з якою ранкові дими підіймались над містом, і та лінивість, із якою вони осідали вниз, та довіра, з якою пташині ватаги повертались на північ, той свіжий надріз природонного неба, ті рештки відваги, той зачитаний, вивчений нами словник недовіри, ті спалахи серед кімнати. Світ, який ми знали, назавжди зник. Світ уміє закохувати і дивувати. Говори, як тоді. Це початок тепла, мов початок письма. Це його наростання ще не чутне. Це мова, яка була, ще лишається, згублена і остання. Ще немає ритму, немає жалю за невписаним, змовченим і нетривалим. Ще абетка складається з кришталю, мов зимове дихання над перевалом. Ще немає оповіді, ще час зупиняється, перечуваючи повість. Це історія, що наговорює нас, ще підкреслює свою нетиповість. Як можливість вийти із темноти, перейти цей потік, перейти породу, щоб взяти з собою, щоб зберегти саме це нічне відчуття переходу, саме те, що визріло і почалось. Саме цих рослин непоступливу юність, саме цю відсутність, бодай когось, хто розкаже тобі, що таке відсутність. Саме світ і те, що було за ним, саме те, що здавалося неможливим.
Саме те, що завжди було головним. Саме те, що буде важливим. Спасибі вам. Знаєте, я хочу сказати таку річ. Насправді дуже дивні всі ці виступи, карантинні, посткарантинні. Це постійне відчуття якоїсь самоізоляції, відчуття дистанції. В принципі, література і поезія, зокрема, вони би мали сприяти тому, щоб дистанції не було. Та ми зараз якось так мусимо дистанціюватися. І ніби все це дивно і так незвично. І я думаю, що ми потім будемо згадувати всі ці фестивалі наші, всі ці виступи, всі ці маски, та які ми носимо чи не носимо. Але разом з тим, у всіх цих виступах є одна така річ, якої не було раніше. Дуже багато світла, дуже багато повітря. Я думаю, це якась річ, якої іноді поезії бракує. Зараз вона є, і мені здається, що знову ж таки все, що відбувається, відбувається не дарма. Спасибі вам за те, що приходите. Тому що ніколи тебе не вирвеш, ніколи не забереш. Тому що вся твоя свобода складається з меж. Тому що в тебе немає жодного вантажу. Тому що ти ніколи не слухаєш, оскільки знаєш і так, що я скажу. Тому що в цій мові не лишилось жодних нормальних слів. Тому що синтаксис, який нас рятував, давно застарів. Тому що, повіривши одного разу, будеш вірити до кінця. Тому що мені саме тепер не вистачає твого імені та лиця. Я не дам тобі жити так, як ти хотів. Мені назло. Ніби я не зупиняв для тебе кров, ніби нічого і не було. Я все одно спробую хоча б якось тобі допомогти. Я все одно все зіпсую, все одно досягну мети. Сама подумай, і як би я відмовився від твоїх листів? Ти ж розумієш, що я від тебе хотів. Я хотів, аби все було так, як хотіла ти. Тому доведеться далі писати всі ці листи. Доведеться змиритися з тим, що все мене. Доведеться не говорити про важливе та головне. Доведеться боятись свободи, триматися меж. Щастя не минеш, щастя не минеш. І жінка з чорним, як земля, волосся, яку я знаю вже стільки років, живе собі, не переймаючись зовсім поміж вогнів і вечірніх мороків, поміж світла гарячого листя, поміж стін і пташиних криків, поміж підземних русел, що переплелися, поміж усіх своїх снів і фріків. Вона ходить собі на стадіони і ринки, ховаючи в курці телефон і флягу. І я готовий палити сусідські будинки, щоб вона звернула на мене увагу. Я готовий позбавити міста керування і на портвейн перетворювати озерну воду. Лише вона, згадуючи про моє існування, писала мені листи про життя і погоду. Я готовий влаштовувати на її вулиці страйки, лише бути ближче до її ніжності і люті і слухати всі її втомлені байки про те, з ким вона спить і кого вона любить. Я вигадую нові літери та розділові знаки і вб'ю всіх старих поетів, які ще щось пишуть, щоб вона забувала те, що могла знати, щоб вона дивилася в темряву і слухала тишу. Небо за її вікнами буде холодне й зелене, дощ буде заливати пам'яті невичерпно. Хай забуває про все. Хай забуває навіть про мене. Лише про мене хай забуває в останню чергу. Спасибі вам. Декому краще вдаються приголосні, декому голосні. На неї не можна було не звернути увагу. Вона сміялася у вісні. Я подумав, вона так легко вгризається в шкіру, не знаючи, що ця шкіра моя. Якщо вона коли-небудь прокинеться, добре було б дізнатись її ім'я. Добре було б знати, звідки вона прийшла і куди поверталась вночі. Хто живе за тими дверима, до яких підходять її ключі? Чому вона нічого не може згадати? Звідки в неї всі ці знання? Якби наряд перевірив її кишені, хтось би точно отримав нове звання. Якби вона почала писати спогади про кожну з отриманих ран, її книга мала б такий самий успіх, як Тора або Кора. Чоловіки читали б цю дивну книгу, відчуваючи власну вину, і палили б її на площах столиці, перш ніж почати війну. Чоловікам не варто знати про наслідки. Їм достатньо причин. Коли їм зрештою дається все, вони наповнюють його нічим. Коли вони говорять про спільне, вони мають на увазі своє. З ними краще не говорити про те, що буде, аби не втратити те, що є.
але вона прокидалась. І все починалося саме тоді. Вона добре трималась на сповідях, на допитах і на суді. Вона говорила, що краще зброя в руках, аніж хрести на гербах. Коли вона вимовляла слово «любов», я бачив кров на її зубах. Стережіть її, янголи. Беріть під крило легке. Скажіть їй, хай зберігає спокій, коли входить чергове піке. Хай залишить собі мої рукописи, моє срібло, моє пальне. До речі, спитайте її при нагоді, чи вона взагалі пам'ятає мене. Пливи, рибо, пливи. Ось твої острови. Ось твоя трава. Ось твоя стернова. Править твій маршрут. Шиє тобі парашут. Пасе тебе в глибині, при своєму стерні. Коли зелені зірки падають гирло ріки, тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось мої сни. Це рибальські човни. Це ніч. Це течія. Це смерть. Певно моя. Життя – це тиша і сміх. Його стане на всі. Його вистачить всім. Всім кохання мої. Тому лети, лети. Я знаю всі мости. Знаю всі маяки. Роблю все навпаки. Лише твої слова. Лише таємниці й дива. Лише сповіді піст в одному з портових міст. Кохай, рибо, кохай. Хай без надій. Хай. Хай без жодних надій. Радій, рибо, радій. Любов варта всього. Варта болю твого. Варта твоїх розлук. Варта відрази й мук. Псячого злого виття, шаленства та милосердя. Варта навіть життя, не кажучи вже про смерть. Як я люблю свою роботу. Я все життя йшов до того, щоб стати дитячим письменником. Більше того і музикантом. Читати далі, послухайте, ще не втомилися. Вона відчуває животом теплий потік і прориває води посріблене волокно. У вересні висушується материк. Під спресованою водою світиться дно. У вересні атлантична тріска починає свій шлях. Рушає через потоки в бік зими. Люди збирають збіжжя на сінніх полях. Людям важливо завжди лишатись людьми. Вона любить цей океан, що темніє свинцем. Любить небо над ним, щоранку нове. Євразійський берег схожий на лице людини, яка надто довго живе. Починається осінь, закінчується рік. Серпень лишає стільки шрамів і ран. Цілу осінь через відкриті надрізи рік тепло материка стікатиме в океан. Ціле літо вона слухає голоси, вислуховуючи з-поміж них той, один, який скаже їй, тепер уже час, неси. Неси свій тяж серед нічних глибин, неси його, ховай його у собі, борони це нове життя в сріблій свинці. Кам'яний маяк стоїть на смарагдовому горбі. Розкажеш потім, що там було наприкінці. І вона повертається у вересневій воді. І починає рух, що триватиме до весни. Навесні вона врешті зупиниться. І тоді нове життя підійметься з глибини. Нове життя пробиватиме собі шлях. Повертатиметься до кам'яних заток. Діти народжуються тоді, коли відступає страх. Коли не страшно зробити перший подих, перший ковток. Голос їй сказав, не можна не бачити меж. На всіх тисне важкий океанський прес. Але доки ти не зупиняєшся і пливеш, у цьому всьому далі лишається сенс. Його достатньо, аби тримати світ. Все знову виріжеться навесні. Білий, ніби покров Богородиці. Твій живіт світить усім, хто лежить на дні. Навесні все буде так, як уже було. Приплив розбиває пагорби, мов таран. І твоє тепло, зараз єдине тепло. Єдине тепло на весь цей океан. Вітер починає свої звичні плачі, і ніби народи підіймає жовті піски. Хтось байливо прокладає вночі підводні маршрути для молодої тріски.
Осіння земля дивиться їй у слід. У слід її дивляться маяки. І на гірських хребтах уже накипає лід. І теплий дим підіймається від ріки. У слід її дивляться сосни з берегів. Дивляться собор та університет. Там є книги про відступників та богів. І небо складається з відкритих кимось планет. Такий складний світ, думає вона собі. У ньому стільки непотрібних нікому слів. Місто прокидається на вітряному горбі. Сонце ховається між олив. У вересні всі тіні такі замалі. І поява холоду така різка. Небо ранньої осені, небо землі. Послухай, як тебе славить вдячна тріска. Вона відчуває животом дотик руки. Бачить світло в зеленій воді. Шматками льоду обвалюються зірки. Дерева, що ростуть на горбах, особливо тверді. Коли допливеш, нагадай йому, як нам бракує його мудрих казок. Берег із вдячністю занурюється в пітьму. Океан із радістю викидається на пісок. І вона повертається і пірнає в потік. І сонце з місяцем рухається, як завжди. І скільки має витекти рік, щоби світові стало вологе, стало води. І скільки має постійно битись сердець, щоби світ не зупинявся серед ночі. Скільки всього очікує на сам кінець. Скільки потрібних слів, скільки важливих речей. Радість – це те, що дається з болю. Ні краплі смутку, ні краплі сумніву. І я колись стану простим китобоєм і запишусь на норвезьку посудину. І я колись знатиму корабельні секрети. Матиму жили від праці здуті. Для мене горітимуть червоні комети в зеленого неба в в'язкому мазуті. Пливши колись у хвилі безкраї, сірому светрі грубої в'язки, я гнатиму втомлені китові зграї від пляжів Японії до Аляски. І чорні кити, рвучись на свободу, не вірячи, що їх можна дістати, падатимуть із небес у воду, наче підбиті аеростати. Колись це завершиться п'яним застіллям, а поки я сплю на залізній шконці і гріюсь ночі у вагонах з вугілля, і граю в трамваях на губній гармоніці, і життя моє котиться, ніби колесо, не маючи жодного інтересу, солодкими яблуками по укосу, теплими хвилями на Одесу. Спасибо, дякую вам. Давайте я вам прочитаю, що зовсім нові вірші, це то не останні написані поки що. Сонце лівобережне, вічно ображене чимось. Я прийму як належне, чим би це не скінчилось. Щоб не було потом, щоб не постало натомість, коли в повітрі пустому втрачаєш страх, як свідомість. Коли відбуваються речі небачені, неймовірні, і ластівки з порожнечі влітають до книгозбірні. І голоси співоч ще ламкі і відверті. І ще далеко до ночі, і далеко до смерті. І все це лише здається. І хто ще коли напише, як їй легко вдається не думати про найгірше. Ріки тихі щоразу. Берег, що поночі вистих. Мову, ніби прикрасу ховати при переїздах. Поле стояло темне. Птахи ставали сумними. І ніхто вже не знав, напевне, що робилося з ними. Як їм тоді велося, як їм тоді ночувалось, все лише починалось, все лише починалось. Повтори ще раз, як там було? Мова твоя схожа на бите скло. Що там було при кінці? Я ніколи раніше. Повтори ще. Точиться світло, пишеться вірш. Те, що було перед цим. Повтори, повтори. Як там? Трава відважно дивиться догори. Я ніколи більше не зможу. Саме це. Говориш, мов обертаєш до сонця лице. Саме ці слова, ті, що були тоді. Звук твого імені, кроткий сплеск на воді. Голосу темна нитка прошита по рукаву. Що там іще? Я відчуваю тебе, як траву. Слова незрозумілі тобі самі. Саме це. Спробуй тепер. Зрозумій. Спробуй тепер, відчитай, переклади. Мов сивина у жінок, повітрі з'являються, холоди. Як там було? Я маю тепер слова, щоб говорити про тишу. Музика больова,
Музика, що народжується в дереві та землі. Більше ніколи нічого не трапиться. Взагалі. Теплі поля, як списані записники. Співи, що їх, мов хустки, зі скринь дістають жінки. Музика, що прокачується легенями чоловіків. Підліткові постаті соняшників, часників. Спасибо. Я вам от хотів почитати один вірш, я його не просто так хочу почитати. Кілька років тому, десь 3 роки тому, ми зробили з нього пісню. Я маю на увазі, ми з Сергієм Міхалком. Міхалка ви знаєте, да? Знаєте, сподіваюся, любите. Зробили пісню, яка називається «Середні віки». Ця пісня є на альбомі групи «Бруто». У них от є такий альбом, називається «Роки», там кілька пісень на мої слова. Є пісні білоруською, є українською. І от, власне, вони зробили з цього тексту пісню, і навіть є кліп, можливо, хтось із вас його бачив, називається «Середні віки». Я, власне, чому хочу цього прочитати? Ви розумієте, да, що відбувається зараз в Білорусі, ми всі дивимося, ми всі слідкуємо, ми всі підтримуємо наших братів, наших сусідів. Хочемо, щоб вони відстояли свою свободу, свою незалежність і свій вибір. Тому що, як казали борці за українську незалежність, свободу народам, смерть тиранії. Другий рік місто косить чума, не працюють навіть борделі і тюрма. Скінчився хліб, скінчилась вода, з культурного життя лише хресна хода. Ходимо, кличемо святих отців, на зворотньому шляху підбираємо мерці. Папське ім'я втрачає силу і місць, відьми звільняються з робочих місць. Сенс урушити цю каламуть, що тут гадати, всі й так помруть. Яка різниця, що скажуть зірки, середні віки такі середні віки. Тоді єпископ приходить в єврейський квартал і говорить, хто з нас не гине за мета. Всіх нас нищить небесний терор, всіх нас винесуть в чорний коридор. Світла немає, відсутня мета, саме час починати свята. Тоді лунає барабанний бій, підіймає з землі ремісників і повій. Затягує нас у свою круговерть, тих, хто помер, не лякає смерть. Не лякає жодна з її образ, боятись тут варто хіба що нас. І ми одягаємо пір'я й хвости, змащуємо кров'ю натільні хрести, палимо на вулицях свого сатану, і оголошуємо небесам війну, і вводимо процесії довкола вогнів. Все, що нас є, це народний гнів. Клади на обличчя пудру і грим, ніколи не пізно померти молодим, ніколи не пізно змінити ім'я, про мене свідчитиме тінь моя. Але ніколи нікому не кажи про це, смерть не пізнає нас у лице. Життя випалює нас, як сірники, виймає, мов скалки зі своєї руки, вириває нас, ніби ніж із плеча. Ми лишаємось дикі, як алича, лишаємось, апелюємо до своїх богів, як на небіжчиків у нас забагато боргів. Лишаємось разом, мертві, живі, стоїмо по горло у високій траві, стоїмо на березі нічної ріки, запалюємо старі маяки, на вогонь прилітає лише сарана, ніч глибока, немає дна. Танцюй, Тесла, доки сонце стоїть над найбільшим зі створених Богом міст. Танцюй. Про все вже написано Гомером в його книжках. Місто не засинало всю ніч, ніби закоханий підліток. Подорожній ступає на міст. Перекупки несуть на зарі з червоних півнів в чорних мішках. Ти пам'ятаєш слова тієї пісні, Тесла, що вилітала з ранішнього вікна. Ти пам'ятаєш, як тікав зі школи, як потім йшов прибережним піском. Вона одна тебе любить, Тесле, в цілому світі вона одна. Її вечірня вулиця, мов серце матері, пахне хлібом і часником. Танцюй посеред цього світу, який крутиться без утоми й мети. Хлопчик лишає батьківський дім, як ранкове сонце лишає тьму. На кожному з нас, Тесле, стоїть тавро, тавро любові і самоти. Коли в тебе народиться син, він пояснить тобі чому. І довгі ночі ніжності, коли ти називав її на ім'я. Називав так, наче вигадував мову для німих. Тепер ти співаєш цю пісню, ніби вона справді лише твоя. Ніби це саме ти знайшов її колись в одній із книг. І від танцю забиває дихання, і проступає робочий піт. І в повітря цівкою кров'ю плітається запах морської води. І на цій площі суботнього ранку може вміститися цілий світ.
коли у тебе народиться син, ти його теж приведеш сюди. Танцюй, Тесла, кричать перекупки. Танцюй, тішаться різники. Хтось виплітає цей світ, мов кошик із зелених лозин. Ти пам'ятаєш ту пісню, з якої почалися всі словники. Вона одна тебе любить, ким би не був твій син. Все, що вміємо ми, все, що знаємо, все, що любимо ми. Все, чого ти боявся, Тесле, все, чого ти хотів. Сонце, мов півень із відрубаною головою, б'є крильми. Вітає цей дивний світ, найсправедливіший зі світів. Син Богородиці, 4 літери, перша І. Роса з ночі лежить на осінній траві. Пахне хлібом ранкових крамницях. Всі живі, повторюєш ти, ще всі живі. Кров проступає на зламі, на темному шві. Смійтесь, чоловіки, в госпіталях і в'язницях. Вони сміються і вірять у чудеса. Роса лежить на траві, осіння роса. І кров на ранах, ніби смола на ялинах. І чоловіки спрагло дивляться в небеса. Ціле літо зрізала стебла коса. Любов тісниться в горлі, мов кров у судинах. Моя любов, як ця осіння смола. Де ти була, любове, коли нас убивали? Де ти була? Скільки ти ще проступатимеш крізь отвори у повітрі? Скільки ти ще проростатимеш із випаленого тла? Той, хто створив цей світ, не враховував зла. Ми надто беззахисні, любове, надто нехитрі. Ми надто залежні від твоїх дарів. Я хочу, щоб цей вогонь далі горів. Я хочу, щоб син Богородиці не зрікався близьких і рідних. Ріки стікають на південь, вливаючись до морів. Нас розділяє любов, чорний, глибокий рів. Сонце стає над нами з кордонів східних. Сходить роса на осінніх полях. Чоловіки сміються, збираючись на корабля. Все лише починається. Ще все на місці. Ще всі живі, повторюєш ти. Час обирати свій шлях. Чоловіки сміються в в'язницях і шпиталях. Змії гріються порожні колисці. Якщо ти побачиш його, передавай привіт. Я хочу, щоб птахам легко давався осінній політ. Я хочу, щоб сонце стояло над кораблями. Щоб птахи відбивались на поверхні озер та боліт. Щоб ти й далі скріплювала собою весь цей світ. Весь цей світ. З радощами і жалями. Їй 15, і вона торгує квітами на вокзалі. Кисень за шахтами, солодкий від сонця та ягід. Потяги завмирають на мить і рушають далі. Військові йдуть на схід, військові йдуть на захід. Ніхто не зупиняється в її місті. Ніхто не хоче забрати її з собою. Вона думає, стоячи зранку на своєму місці, що навіть ця територія, виявляється, може бути бажаною і дорогою. Що їй, виявляється, не хочеться лишати надовго. Що за неї, виявляється, хочеться чіплятись зубами. Що для любові, виявляється, достатньо цього вокзалу старого і літньої порожньої панорами. Ніхто не пояснює, чому причина. Ніхто не приносить квіти на могилу її старшому брату. Крізь сон чути, як у темряві формується батьківщина, ніби хребет у підлітка з інтернату. Формується світло і темрява, складаючись разом. Літнє сонце перетікає в зиму. Все, що діється нині з ними всіма, називається часом. Головне розуміти, що все це діється саме з ними. Формується її пам'ять, формується втіха. В цьому місті народилися всі, кого вона знає. Засинаючи, вона згадує кожного, хто звідси поїхав. Коли згадувати більше немає кого, вона засинає. Торкатись так, як торкаються книг. Перших рядків протоптаний сніг. Зимова сповільнюється течія. Хто це читає тебе? Це я. Хто це читає тебе, як вірш? Оближ, говориш, просиш, оближ.
останні з прочитаних таємниць, гострі метафори твоїх ключиць, читати родимки і хребці, кольору олова в молоці, Брайль прочитаний на вмання, пальців отримане знання. Вчи мене, Брайле, свіч, учі, мов книгу читати її вночі, теплих вен її довгий шов, список тих, хто від неї пішов. Як торкається сторінок, списаних іменами жінок, знайдених в шафах записників з адресами зраджених чоловіків. Це я читаю тебе як письмо, це я говорю до тебе пітьмо, граматику щитаних передпліч, шрифтів твоїх вереснева ніч, мово, якою я мовчу, мово дихання і плачу, мово ліній на тихій руці, сидять при столі мовчазні вчитці. Ніхто не скаже, ніхто не здасть, щитують книгу твоїх зап'ясть, щитують шрамів родинні листи. Це ти, говорять, Боже, це ти являєш тканину письма, з якої прописується зима, яку врізається навесні літери, приголосні і голосні. Це ти даєш імена, це ти виводиш, мов світло з темноти, голоси з глибоких мовчань. Я не розумію твоїх повчань. Граматико подиву і зими. Хто це кохає всю ніч? Це ми. Повільно дочитую до кінця. Світло торкається її лиця. Спасибі. Дякую вам. Ще трішки почитати? Не втомилися, ні? А це точно, чи ви просто чим на публіку? Я вам тут читаю, мені здається, що все добре. Я вам ще кілька віршів прочитаю, щоб, власне, якось виправдати в очах організаторів свій приїзд. Наприклад, так, можна поплескати, якщо це мені. Південно-західна залізниця. Третя ніч. Година рання. На два вагони одна провідниця забезпечує пересування. Ходить, ніби матір Тереза. Непевна, як погода осінь. Блукає темна і нетвереза, розганяючи сновидіння. Я лежу в глибині вагона, приречено, мов шахтар у забої. Везу пакет з головою пітона, чорного хіміка, з Лозової. Колись він був королем гідравлік, мав постачальників за кордоном. Жив, як міг, контролюючи трафік між Тирасполем та Краснодоном. Труїв своїм щемким сурогатом молдаван та різних узбеків, навіть був колись депутатом по мажоритарному від ездеків. Ось тепер я не сплю, хоч пізня година. Сни підступали до мене тричі, слухаю, як його щетина далі росте на його обличчі. Ну як ти, брат, питаю, проспався? Може тобі сигарет нарити? Та ладно, відказує він, не парся, з моїми проблемами тільки курити. Страшно, питаю, з того боку. Не страшно, каже, просто незвично. Страшно було минулого року в Ростові, коли спалили шашлично. Я завірш написав десь 2009 чи 11-й і розумію, наскільки інакше зараз звучить слово Ростов. Страшно було минулого року в Ростові, коли спалили шашлично. А тут ніби щось тобі не вернуло. І пам'ять волочиться, мов парашут. Ходиш і забуваєш минуле. Забуваєш і не можеш забути. Лише відчуваєш останнім нервом. Зубами і складками жировими тонку межу, що проходить небом між живими і неживими. Тому вези мене, брат, додому, в тихому, наче спів, вагоні. Вези мою безкінечну втому і спомини мої невагоні. Віддай мене товаришам по зброї. Нехай ці печальні, п'яні бандити тепер вирішують поміж собою, що з головою моєю робити. Нехай пам'ятають всі мої звички. Голосу, мерзлі, глибокі озера і легені, чорні, як рукавички, побитого безнадійно боксер. Скажіть їй жінці, що вміла любити, нехай виходить з печалі своєї. Все, що міг для неї зробити, це померти подалі від неї. Така тепер між нами різниця. Вклади сигарету мені до рота, смерть, вона як оця провідниця. Для неї це просто чесна робота. Теплі сни, випадкові дати. Все, що ти встиг запам'ятати, все, що побачити довелося, живе по смерті, ніби волосся. Поговори зі мною, братка, палений найк
стара арафатка. Ніч пливе, сутінь хитається, повітря дихається, видихається. Мій старий, який помирав, вихаркуючи легені, так і не встиг зрозуміти, що сталося з його країною. Що зробили з нею всі ці фінансові генії, які торгують тепер у відкриту кожної її частини. Моя мама, яка розпродала згодом всі його речі, яка живе громадянським шлюбом з якимось дятлом, ховає від мене всі свої згадки і зітхання старечі, зачиняється на ніч від мене, щоб я не підслухав їх раптом. Він і досі торкає мене своїм кашлем, ніби шипами. Приходить до мене від сні, дивиться з чорним оком. Я знаю, найтяжче, що в нас є, це наша пам'ять. А найгірше, що вона лише тяжчає з кожним роком. Він називає мені імена лікарів, які його вбили. Сідає на ліжку напроти, закликає до помсти. Каже мені, малий, в тебе немає ні злості, ні сили. Ти їм здав свою злість, як провідникові пості. У тебе немає, малий, ні спадщини, ні країни. І всі твої друзі, малий, згоратимуть, мов комети. Лукатимете, як цигани. Зникнете, як караїми. Раз уже все прогнило. Спробуй хоча б нормально померти. Скільки можна терпіти ці голоси на сходах? Будильники й окуляри. Теплі щоденні предмети. Вирви їхні серця. Назавжди спинивши подих. Спали їх разом у ліжку. Ніби старі газети. Я дістаю бензин і міцні корабельні канати. І розводжу в кімнаті вогонь, який усіх нас огорне. І знаю, ніщо не може мати над нами владу, крім голосу крові, який заповнює горло. Добре, коли тобі сняться підпільники та герої. Погано, коли їхня поява на тебе тисне. Ця влада посилює мені любов до холодної зброї. Ця держава позбавляє мене відчуття вітчизни. Країна, в якій виживання вважають талантом. Де вся твоя біографія, список боргів і трупів. Називає мене тепер злісно вбивцею і симулянтом. Опитує свідків, які вціліли. Шукає рештки отрути. Хай тепер прокуратура засипле мене своїм спамом. Хай потопом зальється вулиця кам'яниста. Хай з'являться миротворці. І випалять чорним напалмом гарячі електростанції мого невтомного міста. Хай вони тепер спробують все це без нас поєднати. Хай спробують врахувати небесні сумні коливання. Сонце, священний вогонь заливає кімнати. Герої не помирають від стаціонарного лікування. Василь! Давайте так, давайте, щоб не завершити це на такій патетичній ноті, трагічній, та щось прочитаємо добре, радісне і світле. Це то те, все то те, чого в мене немає. Про кота. Я спеціально на такі випадки написав вірш про кота. Тому що завжди говорили, ну що ти пишеш, жити після цього не хочеться. Я спробував написати щось таке, після чого хочеться жити. Ну, принаймні котам. Це такий, я виписав як дитячий вірш, ну це я отак от і уявляю дитячу літературу. А вірш такий. І ось прийшла старість до старого кота. Оскільки у кота були доволі серйозні літа, і втратив кіт апетит, почав боятися висоти, ну і взагалі. Ви ж знаєте, які печальні бувають старі коти. І тоді прийшли до кота Янголи Божі, прямо з рання. Знайшли час прийти до кота суботнього дня, постукали чемно в двері, поскидали взуття і говорять йому: «Давай, коте, розповідай про своє життя. Розповідай, чим за життя займався ти. Що про тебе потім розкажуть друзі-коти? Що згадають про тебе сусіди, знайомі, сім'я? Чим їм запам'ятається котяча доля твоя?» «Ну що, – говорить кіт, – переважно я спав. У мене, звісно, було трішки справ, але переважно я все-таки спав, якщо говорити на чистоту. Чесно спав, як і належить коту. Не посадив дерево, не збудував дім, не сильно за цим і шкодував утім. Знав, що все марнота марнот, що все мине. Є, щоправда, діти, але це діло таке, наживне.
А так, дорогі мої янголи, я переважно відпочивав, дрімав, куняв, плював носом, просто десь ночував, перевертався з боку на бік, зі спини на живіт. Мабуть, доки я спав, встиг змінитися світ. Та ні, відповіли янголи. Якщо чесно, то ні. Світ особливо і не змінився. Новини так само сумні, діти так само веселі, дерева продовжують рости. Головне, що не змінилися ви, коти. Спите собі, дрімаєте, вилежуєтесь, мурчите. Все вже давно минуло. А що не минуло, мине і те. Будь здоров, коте, спи собі, накрившись хвостом. Все життя, сказав янгол, зуваючись, все життя мріяв бути котом.